Вранці 29 вересня армія Російської Федерації обстріляла Миколаїв ракетами. Депутати Степівської громади не виділили гроші на зарплатню лікарю, який безкоштовно мав робити ультразвукові дослідження. Учні Михайлівського ліцею навчаються онлайн через відсутність укриття. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомляє, о 4:13 ранку 29 вересня армія Російської Федерації обстріляла Миколаїв ракетами. Влучили в об'єкт інфраструктури на околицях міста, і внаслідок чого загорілася трава на відкритій території. Вогонь загасили о 6:45. Зранку 29 вересня о 3:59 російські військові артилерією обстріляли один з населених пунктів Куцурубської громади. Через це також загорілася суха трава на території житлового сектору. Поранених та руйнувань внаслідок цієї атаки немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Депутати Миколаївської міської ради перерозподілили більше 228 мільйонів гривень з бюджету міста. Це стало відомо під час онлайн-засідання сесії 29 вересня. Директорка департаменту фінансів Віра Святилик доповіла, що зміни у фінансуванні торкнуться виконавчого комітету, житлово-комунального господарства, галузі охорони здоров'я та освіти, управління капітального будівництва, департаменту енергетики тощо. Також збільшаться фонди адміністрації районів міста. Гроші, які перерозподілили депутати, вільні залишки цьогорічного бюджету, сказала Віра Святилик. У порядку денному в розділі «Різне» виділити з місцевого бюджету до кінця року 50 тисяч гривень на заробітну плату лікарю, який безкоштовно надавав би послуги з ультразвукової діагностики. Питання ставлять на голосування. 17 присутніх депутатів, лише 9 проголосували «за». Я проголосувала «проти», тому що треба спочатку провести аудит незалежний, а потім виділяти кошти. Тому що в 22-му році, коли нам звітували, Валентина Миколаївна, більше мільйона коштів по звіту вона отримала коштів від благодійних організацій і від держбюджету, помімо коштів НЗСУ. Коли 23-й рік, перший квартал, теж я бачу по звіту в фінансовому відділі і на сайті НЗСУ, що надходять кошти від благодійних організацій і від державного бюджету. Новий Ріснянський трудовий архів міської сільської ради передбачити бюджетне асигнування на реалізацію. Чому я не голосував? Тому що я вважаю, що цей апарат треба або в реабілітаційний центр направити, або в госпіталь для того, щоб наші бійці, які воюють зараз на фронті, змогли пройти ці дослідження, а не зараз тут. Ви почули хоч одне слово про ЗСУ? Керівниця амбулаторії Степівської громади Валентина Чечуй рішенням депутатів не задоволена. Говорить, буде далі продовжувати шукати гроші на заробітну плату лікарю. Ви бачили наш бій, це справді був бій, я просила, молила, не тільки я, член виконкому просили. Але ми на цьому не зупиняємося. Я особисто сама піду по меценатах, я знайду ці кошти. І УЗІ в громаді буде. Буде для людей безкоштовно. Хай це займе ще там неділю, дві неділі, але кошти я знайду. За словами голови Степівської сільської ради Віктора Федюка, він не знає, чому більшість депутатів не підтримали рішення. З лікарем УЗД одні хочуть, щоб був головний лікар на повну ставку і там тоді вже планувати. Другі хочуть зразу. Ну, я думаю, що будемо шукати шляхи вирішення. Я думаю, лікар УЗД буде нас працювати. Нагадаємо, амбулаторія Степівської громади отримала від благодійних організацій два апарати ультразвукової діагностики. Один портативний, інший стаціонарний. Втім, працювати за ними немає кому, говорить керівниця амбулаторії Валентина Чечуй. 22 вересня 2023 року кореспонденти Суспільного поспілкувалися з жителями села Михайлівка. Опитані нами люди вважають, що безкоштовні обстеження ультразвукової діагностики потрібні. Бо, за їх словами, не всі жителі мають можливість їздити на діагностику до Миколаєва. Ніна Булах, Юрій Руденко, Євген Мінаков. Суспільне новини, Миколаївщина. У Михайлівському ліцеї Степівської громади немає укриття. Через це діти не можуть навчатися навіть за змішаною формою, говорить заступниця директорки Таміла Похиляк.
Намагалися, хай хоч таке найпростіше укриття у нас буде в школі, аби хоч змішане, розпочати змішане навчання. Але, на жаль, потім в травні місяці вийшли нові рекомендації, розроблені загальною комісією, в яку входило ІМОН, і вони запретили на першому поверсі робити найпростіше укриття. Така праця була зроблена. Понад 900 мішків з усіх сіл скуплені були. Два КАМАЗа піска було. Все заложені, всі три вікна. Зробили ми ремонт тут. Хотіла б, аби у ліцеї відновили офлайн-навчання мати двох учнів Ольга Шестакова. Особисто в мене двоє дітей. Одна в п'ятому, один в дев'ятому. Тобто майбутнього для наших дітей не спілкування, ну, яке, ну, а як далі дітям? Ну, це не навчання онлайн, да, це добре, це все добре. Вчителям зручно? Ні, я думаю, не зручно. Ось так з телефоном другий рік вчитель захисту України Михайлівського ліцею Яків Курець пояснює учням 10 класу, які бувають міни. Противотанкові міни, вони ставляться проти танків, проти БТР, проти піхоти. Ну, вона діє при виді, яка... Натяження йде 100-200 кілограмів. Яків Курець в ліцеї працює 45 років. Говорить, хоче дивитися на дітей не через камеру телефону або комп'ютера, а спілкуватися у шкільному класі. Діти вже привикли працювати дистанційно. Ну, власне, ми працювали офлайн. Ну, як у нас війна йде, ми працюємо дистанційно. Ані хочуть, щоб офлайн було, так. Да. Убежище треба нам будувати. За словами директорки Тетяни Ракочі, у них немає шкільного підвалу, щоб зробити з нього найпростіше укриття. Треба будувати нове. Тільки на проектно-кошторисну документацію треба 625 тисяч гривень. Проектно-кошторисна документація – це тільки початок. Попереду будівництво, а будівництво буде вимагати дуже великих коштів. Якби ми на сьогоднішній день були опорним закладом, то ми б могли б брати участь в проєктах на рівні держави, яке б дозволило нам залучити державні кошти саме для будівництва. У нас завжди цей заклад як вулик. Дійсно, як кажуть, школи вимирають, починають від того, що дітей в школі немає. Сьогодні нам треба повертати дітей до школи, до садочків, будь-якою ціною. 28 вересня 2023 року депутати Степівської сільської ради під час засідання сесії підтримали виділення 625 тисяч гривень на проектно-кошторисну документацію для будівництва укриття в ліцеї. Сьогодні виділили кошти, молодці депутати, хочу подякувати їм. 625 тисяч на проектно-кошторисну документацію, щоб будувати цей капітальне будівництво бомбосховища. За словами директорки Тетяни Ракочин, роботу над документацією із проєктантом розпочнуть в жовтні. Ніна Булах, Євген Мінаков, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. 29 вересня Ротарі клуб «Миколаїв» спільно з гуманітарним штабом «Центр підтримки бізнесу» передав Снігурівській громаді мобільну амбулаторію. За словами пастпрезидента організації Артема Ващіленка, профінансували проєкт Ротарі клуб з США. Шпиталь повністю обладнаний для повсякденної роботи, він може працювати автономно, має генератор, має повний перелік медичного обладнання, включаючи стоматологічне обладнання, для надання послуг громадам, які сьогодні залишаються без медичного сервісу. Сьогодні ми отримаємо пересувну таку амбулаторію для потреб нашої Снігурівської територіальної громади. Навіть даже більше скажу, тому що Снігурівська лікарня обслуговує не тільки Снігурівську територіальну громаду, вона обслуговує і Широківську, і Горохівську територіальну громаду, тобто в межах колишнього Снігурівського району. Тому ця амбулаторія буде слугувати для трьох громад Миколаївської області. От. Маю надію, що вона зможе допомогти нашим місцевим мешканцям в обстеженні і в лікуванні. Мої вікна на другому поверсі, оце забиті. Слава Богу, тільки вікна мародьори ще не винесли. А оце двері взривною волною вибило. Мародьори забрали їх.
Наталя показує свою зруйновану квартиру. Каже, ніколи не забуде 16 квітня 2022 року, коли її будинок зазнав російських обстрілів. Нині, розповідає, винаймає квартиру з донькою та онукою. Я якби була в своїй кімнаті, то мене б уже не було. Там потолок зразу упав над моєю кроваттю. Вікно вирвало, ці всі осколки. Все, що було, ми це зрібали, виносили. Ми спочатку виїхали до Львова, а потім через півроку вернулися, бо я не змогла там. Каже, її квартиру обстежувала комісія. На зустрічах з представниками міської влади почула про необхідність демонтажу будинку, аби отримати компенсацію. На неї згодна, однак ще розбирається з документами. Згоден на демонтаж і Сергій, однак також згоду ще не оформив. Спочатку ми в той день, як прильот був, подали в дію, потім нам ще сказали подати в міський реєстр. І зараз чекаємо, поки все розрішиться. Заступник міського голови Віталій Луков наголошує на необхідності надати всі документи якомога раніше, пояснює алгоритм дій. Якщо перший крок – це абсолютно всі жителі, тобто всі повинні дати дозвіл на демонтаж цих будинків. Наступний крок – це переглянути своє майно, реєстрацію свого майна в державних реєстрах. Це повинні зробити всі, хто хоче отримати компенсацію. Далі наступний крок – це перебування в реєстрах зруйнованого та пошкодженого майна. Тут ми надаємо допомогу, консультації, можна через СНАП це отримати. Зараз є громадські організації, які допомагають. Зареєструватися для цього людина має в дії. Опісля документи вивчає комісія від міської влади і приймає рішення щодо розміру компенсації. На даний час вартість компенсації залежить від вартості опосередкованої вартості одного квадратного метра житла. На сьогодні це близько 21 тисячі гривень за один квадратний метр. Але ця вартість перераховується і переглядається державою щоквартально, і поступово вона зростає. Пояснює, чому важливо отримати згоди від усіх власників квартир на демонтаж будинку. Може бути так, що одна людина впливає на майбутнє там десятка сімей, і це теж неприпустимо, тому прийнято рішення таке в місті Миколаїв, де ми будемо використовувати правило мовчазної згоди. Тобто ми будемо повідомляти публічно, максимально публічно всіх людей про те, що в них є можливість відмовитись від демонтажу цього будинку. І якщо людина таку відмову не надала, то ми будемо розуміти, що вона погоджується. У разі такої відмови міська влада оскаржуватиме її через суд, мотивуючи це необхідністю задовольнити інтереси більшості. Станом на 29 вересня в Миколаєві не підлягають відновленню 12 будинків, розповідає Віталій Луков. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.